тепер інформація, яка зацікавить музикантів міста. Справа в тому, що в нашому місті вперше відкрито суто музичний магазин, в якому є досить широкий вибір музичних інструментів. Носить назву цей магазин «Мушоп». Зараз ми поговоримо з директором цього магазину. То що чекає на покупця у вашому магазині? Ну, наш магазин, підприємство «Мушоп», крамниця, пропонує любі види товару, що відносяться і до професійної музики, і до починаючих музикантів. Ми можемо пропонувати мікшерські пульти любих, і 8, і 10, і 12, і 16 каналів, і 24 канальні пульти. Ми можемо запропонувати кросовери, енхенсери, лімітери, компресори до голосової апаратури, гітари. Любого. Гітару навіть можна замовити у нас в магазині, тому що є у нас на Україні в зв'язку з приватизацією, будемо говорити так, багато появилось таких підприємницьких підприємців, які тепер займаються виготовленням апаратури, якої колись взагалі не було у нас на Україні, все завозили з-за кордону. Зараз я скажу, що хлопці роблять прекрасні інструменти, які відповідають уже десь закордонним кращим зразкам. От у нас є майстрові гітари, які виконані в місті Херсоні прекрасним майстром, який прекрасно звучать. Ви можете придбати і так само клавішні інструменти у нас. Ну, в основному все закордонного виробництва, бо ще наші підприємці молоді, ще не навчилися їх виготовляти так відповідно. Але вони закарбованці і закупони в нашому магазині. Можна замовити, можна любі клавіші, любі синтезатори можна у нас так само їх замовити. Динаміки, підсилювачі любої ватності, починаючи від кВт і до 100 Вт. Ми задовольняємо любу потребу музиканта. І трошки про ціни. Ну, ціни, ви знаєте, ціни відповідають ринковим цінам. У нас ясно, що якщо колись можна було придбати такий підсилювач, як от два по 150, як ми говоримо, стерео підсилювач за 960 карбованців, то зараз за 9600. Рівно майже все подорожало в 10 разів. Ну, наша зарплата теж виростає, але ж зараз все дуже дорого, в принципі, як я вважаю, але ціни доступні. Ціни доступні для музикантів, тому що і весілля, наскільки я знаю, теж подорожчали в 10 разів. І оплата в музичних школах теж подорожчала. Так що придбати можна все. Буквально все, що тільки душа побажає. І ми любого музиканта можемо задовільнити. Так як колись в державних магазинах нічого не було, то в нас любий вибір любого товару. Ну що ж, дякую за інформацію. А музиканти, якщо ви є, це для вас. Я знаю, що він.